Вона малює українську традицію на склі, опираючись на карпатський дух. Ми в гостях у Наталі Корій Максимів. Наталя ще малою проводила канікули у Карпатах. Там полюбилася їй народна ікона на склі. Від неї і перебрала технологію. Однак Наталин живопис сучасний. Спершу малює ескіз на папері, відтак пером і тушю переносить героїв на скло та малює на виворіт – від дрібних деталей до загальних. То бачите, от спочатку прокладені маленькі, а потім вже піде заливка оцих локальних площин. От як, наприклад, на цій роботі це вже завершено, правда, ще не висохло. Вона, оце зворотня наша сторона, а це от лицева. У їхній сім'ї два художники. Максим – чоловік, живописець. Однак, оскільки підростає третій митець, восьмимісячний Левчик, подруги розподіляють час на творчість. Хтось малює, а хтось бавить дитя. Ангельський хор. Заколисують лева? Так, так, допомагає. Так. Він розглядає, до речі. Ну, дітям взагалі дуже подобаються мої роботи. Зараз Наталя готує цікаву серію «Ангели України». Першого намалювала для Одеси після дворічної трагедії в будинку профспілок, де загинуло понад 30 людей. Бо я дуже люблю це місто, ми часто там буваємо, і там також були такі своєрідні події. І я вирішила, що цей ангел треба зробити охоронця Одесі в першу чергу. Потім в мене є ще ескізи Дніпропетровську, Запоріжжю, Маріуполю. Ну, але це все в процесі. Вони найбільше потребують просто. Ну. Наталя називає себе вільним художником. Має три мистецькі освіти у Самбірському педколеджі, Дрогобицькому педуніверситеті та Львівській академії друкарства. І створила вже до 300 робіт, а в її біографії – до 10 персональних виставок. Це робота 2006 рік. Це материнство. Так, бачите, ще стиль зовсім інший, такий більш нахабний. Дивляться Наталині герої і зі стін дитячого майданчика. Оксана Синишина, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.